У рамках завершення грантового проєкту Європейського Союзу пілотний проєкт з реалізації плану дій сталого енергетичного розвитку міста Славутича до 2020 року, здійснення термомодернізації двох муніципальних об'єктів бюджетної сфери. 5 липня у Славутицькому ліцеї відбулась конференція «Досвід міст у сфері енергозбереження». Славутич один із перших підписав угоду мерів і взяв на себе цю відповідальність, сказавши, що ми до 2020 року готові скоротити викиди СО2 щонайменше на 30%, 29-30%. Ми виконали це зобов'язання, але ми готові йти далі. Ті демонстраційні проекти, які сьогодні є в Україні, частина з яких завершується, так як, наприклад, в Славутичі, ключове слово «демонстраційне». Ми демонструємо, як це може працювати. І що дає реалізація таких проєктів. Безумовно, ми дякуємо за підтримку Європейському Союзу, за участь Європейській комісії в реалізації цих проєктів. Без вас нам було б важко, і на такому рівні реалізувати проєкт було практично неможливо. Знову все пов'язано з обмеженістю ресурсів. Не лише фінансових, технологічних ресурсів. Ми сьогодні почуємо в презентаціях різні аспекти реалізації проєктів. І технічні, і економічні, а ще є політичні, безперечні, це має вплив на реалізацію таких речей. Славутич продемонстрував дуже класні результати в реалізації цього проєкту. Ми скоротили споживання теплової енергії майже на 70% на цих об'єктах. Уявіть, 70% енергії можна скоротити на споживанні, а це додатковий ресурс для громади. Сьогодні є проблема в маленьких містечках з фінансовим ресурсом на забезпечення, в тому числі, освітніх процесів, і медичних, і з цього, з енергозбереження, ми можемо брати цей ресурс для того, щоб, повторюю, зробити якість життя наших мешканців краще. Я бажаю всім учасникам конференції отримати в першу чергу якісний досвід, почути про ті проблемні моменти, які виникають в реалізації проєкту. І забрати з Славутища собою частинку нашої енергії. А ми місто енергетики, ми завжди даруємо енергію, енергію позитивну. Я вас вітаю в Славутищі, я вам бажаю натхненної праці. Ми підготували для вас дуже насичену програму на сьогоднішній день. Вона закінчиться пізно ввечері і сподіваюся, що ви отримаєте від того задоволення. Я вам дякую, вітаю в Славутищі. Під час офіційного відкриття привітав учасників конференції перший заступник голови Київської облдержадміністрації Андрій Анісімов. Сьогодні місто Славутищ, воно мобільне, воно швидко приймає рішення, швидко рухається вперед. І тому дійсно та якість інфраструктури, ті ресурси, які сьогодні можуть вивільнятися за рахунок енергозбереження, вони можуть реінвестуватися і в соціальну сферу, і на розвиток, і таке інше. Тому темпи розвитку міста Славутич дуже потужні, і дійсно ми і підтримуємо і керівництво міста, і будемо завжди приділяти увагу саме розвитку міста Славутич. Тому всім учасникам конференції бажаю плідної співпраці і прийняття ефективних рішень. Сергій Ладний, координатор сектору «Реформа державного управління» представництва Європейського Союзу в Україні, у своєму виступі приділив велику увагу розвитку сталої енергетики, енергоефективності та реалізації енергозберігаючих проєктів у державі. Енергоефективність і відновлювальні джерела енергії – це два ключових, так би мовити, камені, на яких будується вся система адаптації до змін клімату, до скорочення викидів двокису вуглецю. І також необхідно відзначити, що два роки тому Україна, одна з перших країн, ратифікувала Паризьку угоду по боротьбі зі змінами клімату, і тому цей прогрес надзвичайно приємно бачити і відзначати. Що стосується допомоги Європейського Союзу, як було вже згадано, значна допомога надається українським містам, учасникам ініціативи «Угода мерів». Так як більшість учасників тут є представниками саме таких міст, я не буду говорити про деталі цієї програми.
Лише скажу, що дуже приємно бачити, що місто Славутич розширило свої зобов'язання і взяло зобов'язання наступне скоротити викиди вуглецю на 30% до 30-го року. Керівник підтримки програми Європейської комісії «Угода мерів. Демонстраційні проекти» Ян Ваандерс висловив своє захоплення і приємне враження від мобільної та злагодженої роботи команди, що працювала у Славутичі під час реалізації вище згаданих проєктів тепломодернізації. Дуже важливо, що є активний мер і хороша команда. Без такої команди город не буде держати, не буде розвитись. Тому дуже важливо, що є така команда. І я впевнений, що Славутич буде успішним і красивим городом. Автор ідеї грантового проєкту ЄС, почесний мер міста Славутича та президент клубу мерів Володимир Довученко розповів, як усе починалось, як Славутич після закриття ЧАЕС прийняв виклик долі і яка робота була проведена щодо створення нових, в тому числі енергозберігаючих проєктів, що дало можливість не тільки місту вижити, а й стати процвітаючим і успішним. Головне, ми розуміли, що все, що написано, без наших кроків, без наших реальних дій ніколи не збудеться. Тому ми писали не для того, щоб воно було написано, для того, щоб його зреалізувати, дожити до сьогоднішнього дня і продемонструвати те, чого ми досягли в умовах закритої, зупиненої Чорнобильської атомної електростанції, головної дійної корівки нашого Славутича. А ми йдемо далі. Я щиро вітаю вас, Славутичі, і те, що сьогодні володіє Славутич, на мій погляд, це головною технологією, технологією перемоги, технологією досягнення успіху при будь-яких умовах, які складаються. Міський голова Славутича Юрій Фомічев розповів про основні напрямки, які потрібно розвивати під час реалізації енергозберігаючих проєктів, та поділився досвідом, як це відбувалося у Славутичі. Ключовий експерт програми Єврокомісії «Угода мерів. Демонстраційні проєкти» Дмитро Іваненко надав інформацію про проміжні результати та винесені уроки демонстраційних проєктів ЄС в Україні, розказав про найголовнішу мету угоди мерів. Про результати впровадження демонстраційного грантового проєкту ЄС Славутичі розповіла менеджер проєкту Лариса Нікітенко. Сергій Зінченко, заступник директора ЕСКО «Енергопроект», поділився досвідом виконання робіт з термомодернізації. Віталій Богун та Андрій Сухорябов продемонстрували досвід у сфері енергозбереження з вражаючими результатами. Потім відбулося урочисте підписання угоди мерів за участі міського голови Славутича Юрія Фомічева та міського голови Мени Геннадія Примакова. Наприкінці презентаційної сесії відбулося урочисте нагородження виконавців та партнерів грантового проєкту Європейського Союзу «Пілотний проєкт з реалізації плану дій сталого енергетичного розвитку Славутича, здійснення термомодернізації муніципальних об'єктів бюджетної сфери». Під час прес-конференції з представниками засобів масової інформації шановані гості висловили приємні враження від співпраці з Славутицькою командою і надією на подальше партнерство. Ну, по суті, ви всі три експерти. Ваш взгляд, наскільки не успішно город, точніше наш, з цим справиться? Якщо чесно, чесно, в чому? Смотрите, якщо город является вторым городом в Украине, который заканчивает этот проект, остальные еще доделывают свои проекты. Как вы думаете, это признак успешности? Согласен. С точки зрения практического внедрения, город Славутич, по крайней мере, выполнял те условия работы. Также он принимал во внимание наши рекомендации, что улучшить, что оптимизировать. И в результате, в совокупности, все это привело к сдаче отремонтированной школы и садика в эксплуатацию, что, ну и достижение экономии уже подтвержденной. Поэтому я лично считаю, что на отлично все сделано. Город Славутич, как пример для других городов. Есть другие города по командировке и посмотрим, как Славутич делала энергоменеджмент. Да, Лариса, которую вы видели, она делала для нас на проект менеджмент. И много документов, которые они готовили, мы тоже даем другие города. Вот так надо делать по качеству. И, в принципе, мы очень рады, что Славутич. И это не потому, что мы
скажем, хотим сказать, о, как хорошо. Просто реально, мы были очень рады работать с Лафутикс. Маленький город, но они прекрасные работы делают. И еще из одной таких особенностей, здесь настолько сплоченная команда, то есть горсовета, команды проекта, что мы просто не знали проблем, связанных с администрированием проекта. Здесь город все своевременно делал. Сразу откликался, да? На любой проект. К сожалению, в других городах есть вопросы, которые мы решить не можем. Евроделегация не может решить, а только местная власть может их решить. Но по разным причинам есть задержки. Город Лафутикс очень много делает для развития города, не только на энергоэффективность, но тоже другие проекты и секторы.